детальніше про оперативну ситуацію у Вугледарі, Мар'їнці та Авдіївці розпитаємо Валерія Шершня, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі марафону. Що ж можете повідомити про оперативну ситуацію на Таврійському напрямку станом на цю годину? Добрий день, пане Анатолію. На Таврійському напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Протягом доби ворог 13 разів атакував наші позиції, отримавши відсіч, відійшов. Скажімо, минулої ночі бойових зіткнень у Мар'їнці відбулося 4. Тут проводять штурми на тепер чеченські підрозділи «Ахмат». Також традиційно ворог щодоби завдає удару по місту Авдіївка, мається на увазі авіаудару. Завдає. Минулої ночі противник здійснив також один авіаудар по місту Оріхів. Керована авіабомба влучила поруч із 9-поверхівкою, як наслідок пошкоджені вікна будинку, на щастя, без людських втрат. Загалом за минулу добу на Запоріжжі ворог атакував населені пункти на лінії фронту, застосовуючи безпілотні літальні апарати, бив із реактивних систем залпового вогню, обстрілював із артилерії. Вогневого враження зазнали Оріхів, Ольгівське, Комишуваха, Залізничне, Червона Криниця, Полтавка, Єгорівка, Степове, Гуляйполе, Новоандріївка, Новоданилівка, Гуляйпільське, Мала Такмачка, Чарівне, Малинівка, Білогір'я, Щербаки, Степногірське, Кам'янське і Малі Щербаки. Загалом за минулу добу в зоні відповідальності на Запоріжжі було зафіксовано понад 90 обстрілів, а на Донеччині 249 обстрілів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 832 вогневих завдання. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим цілям, які були виявлені раніше. Втрати противника на Таврійському напрямку складають вбитими і пораненими 191 окупант, безповоротні 74. Також знищено та пошкоджено 6 одиниць ворожого озброєння та військової техніки, зокрема танк БМП, 1 міномет 82 мм, протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра», самохідна гаубиця 2С-19 «Мста-Б» та гаубиця Д-30. Також було знищено 4 ворожі склади з боєприпасами. Пане Валерію, Генштаб повідомляє про ротацію підрозділів окупанта довкола Бахмута. Чи спостерігається щось подібне на Таврійському напрямку? Так, у нас біля Мар'їнки, скажімо, спочатку це були підрозділи «Шторм» і «Шторм-Зет», а от зараз ми бачимо підрозділи «Ахмата». Дякую. Про оперативну ситуацію на Таврійському напрямку говорили з Валерієм Шершнем, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.